ми максимально прагнемо відійти від офіціозу форумів. Це нормальна європейська практика. Ми хочемо створити комфортні умови для перемовин, які будуть проводитися між бізнесом. Ми хочемо організувати проведення майстер-класів щодо інструментів залучення інвестицій у Тернопільську область, власне, підприємствами малого і середнього бізнесу. Проведення 7 попередніх інвестиційних форумів принесло реальну користь Тернопільщині, стверджує обласна влада. Показник кількості інвестицій на душу населення, який серед інших формує місце області в загальноукраїнському рейтингу, від 1 до 8 міжнародного інвестиційного форуму зріс. Піднялась за цим показником і Тернопільська область у загальнодержавному рейтингу. Від 27 по 15 місце, це за підсумками 11 року, в 12 році, це було 18 місце, місце зберігається зараз. Це місце Тернопільщини за кількістю іноземних інвестицій на душу населення могло б бути вищим, якби методологія підрахунку враховувала й інвестиції підприємств, які працюють на Тернопіллі, але зареєстровані за його межами. Інвестиції в Тернопільську область приходять, тільки вони, на превеликий жаль, можливо, по методології не опублікуються у Тернопільській області. Недавно ми відкрили, були на відкритті елеватора в Лановецькому районі, 10 мільйонів доларів, але вони не обчислюються в Тернопільській області, тому що вони обчислюються тільки в Києві. Є дуже багато таких прикладів, які можна було б назвати. Окрім прямих інвестицій, зростає на Тернопіллі і зовнішньоторговий оборот. За перше півріччя цього року, порівняно з першим півріччям минулого, він зріс на 27%. В абсолютних числах він складає 370 мільйонів доларів США. Та при збереженні нинішніх тенденцій область має можливість вийти на 800 мільйонів доларів зовнішньоторгового обороту. Експорт продукції підприємствами Тернопільської області зріс на 77%. Вперше за тривалий час цього року область більше вивозить на продаж, як ввозить імпорту. Якщо порівняти сальдо зовнішньої торгівлі, у нас є позитивне, що не було 10 років, плюс 41 мільйон, а якщо врахувати те, що за аналогічний період минулого року у нас було мінус 59 і плюс 41, це у нас 100 мільйонів доларів. Гроші, які безпосередньо осіли підприємствах Тернопільської області, що дає можливість модернізувати, віднайти інноваційні процеси, створити інноваційну продукцію і так далі. Майже 75% експорту підприємств Тернопільщини вже років 6 припадає на Євросоюз. До участі у 8-му міжнародному інвестиційному форумі зголосились здебільшого представники країн ЄС. І це на шляху України до євроінтеграції обласна влада вважає добрим знаком.